Відсьогодні у нас почалася реєстрація. Будь ласка, просимо заходити на Facebook-сторінку бібліотеки «Тернопільська обласна бібліотека для молоді». І в першому пості розміщена аплікаційна форма, яку потрібно заповнити англійською мовою. Аплікаційна форма буде відкрита до 30 квітня, а вже 15-го відібрані учасники дізнаються про те, чи вони відібрані чи ні. Я вас запрошую на свої курси англійської мови під назвою ABC English, American, British and Canadian Languages. Самі курси відбудуться з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці на вулиці Нечая, 29 у Новому світі. Можна зареєструватись онлайн через лінк, який поданий на моєму сайті Фейсбуку. Ласкаво просимо!